Ну і ми далі говоримо про ситуацію на фронті. За даними Міноборони, наші підрозділи просунулися ще на 250 метрів на Бахмутському напрямку, 200 метрів на Торецькому та до 1 кілометра на Бердянському напрямку. Загалом у ворога відбили 3 квадратних кілометри української землі, проте росіяни роблять усе, аби втримати захоплені ними позиції. Активно б'ють з авіації, ведуть інтенсивний артилерійський вогонь. Нашим військам доводиться продиратися через суцільні мінні поля та долати протитанкові рови. І все це під шаленими обстрілами з ПТУРів та нескінченними контратаками ворожої піхоти на бронетехніці. Втім, наші воїни просуваються вперед, звільняючи землю від окупанта. І зараз про ситуацію на фронті детальніше будемо говорити з Владиславом Селезньовим, військовим експертом. Пане Владиславе, вітаємо вас. Доброго ранку, друзі. Слава Україні! Героям слава. Пане Владиславе, скажіть, будь ласка, як ви трактуєте події останніх 10 днів на фронті? Чи це є розвідка боєм, чи це вже є той самий контрнаступ? Я досить обережно оцінюю взагалі ситуацію на фронті за однієї очевидної причини. Будь-яка інформація, яка може зашкодити нашим воїнам, вона є смертельно небезпечною для них. Тому я виходжу з наступних міркувань. Російський генеральний штаб, здається, ще й досі не знає, де саме буде спрямовані головні зусилля українських сил оборони, спрямовані на деокупацію території нашої країни. Що відбувається на Запорізькому напрямку, ми всі, ну, що найменше з лаштунками, добре знаємо. Знаємо, яку світягу, мужність, такий реїзм, що щохвилину демонструють українські воїни. Наскільки потужна спротив російських окупантів, наскільки потужна мережа інженерних та фортифікаційних споруд вони створили там. Чи допомагає це росіянам? Не допомагає, наші воїни продовжують рушити вперед. Але тим не менш, і на Бахмутському напрямку, і на Ліманському, і в районі Авдіївки так само тривають запекли бої. Чи не є там ті дії перед основою для нашого масштабного контрнаступу? Тому думаю, що треба слід дуже обережно оцінювати взагалі весь рух вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Нагадаю, 1450 кілометрів – це довжина, протяжність тієї самої ділянки фронту, де відбуваються активні бойові дії. Пане Владиславе, ви вже заговорили про оборону росіян, і в цьому контексті хотілося б з вами обговорити їх тактику оборонну. От в одному зі своїх останніх оглядів ситуації на фронті австрійський військовий експерт Том Купер зазначив, що росіяни використовують артилерійські установки, які розсипають міни. Ну, тобто, ви просто можете пояснити, чи правильно я розумію, про яку тактику йдеться? Тобто, ми, коли підходимо до позиції, пробуємо розмінувати те, що вони там замінували. Ну, наприклад, це відбувається вночі чи ввечері, а зранку вони, якщо помічають, що ми там щось вдало розмінували, вони з цих артилерійських установок знову цю територію засипають мінами. Чи правильно я зрозумів тактику, яку застосовують росіяни, і наскільки це для нас серйозна проблема? Ця система має назву «Земліділі», дуже небезпечна зброя, яка створює нам чимало негараздів. Адже можливість дистанційного мінування тих напрямків, де планують рушити українські сили оборони, створює нам додаткову проблему. Адже фактично, з урахуванням того, що ми не маємо такого надзвичайного насичення саме цією специфічною технікою щодо розмінування ворожих рубежів, відповідно, багато чого робиться фактично вручну. І там, де ми створюємо ті самі проходи в мінних полях, росіяни їх знову і знову закривають за допомогою дистанційного мінування, що створює, знову ж таки, додаткові навантаження на наших саперів. А багато, багато у них цих систем, вибачте? Да, ці системи у них є, ба більше. Треба віддати належно, вони досить ретельно і тривалий час готувалися до українського контрнаступу. Ну, до прикладу, на півдні Запорізької області вони створили надзвичайно розгалужену мережу інженерних та фортифікаційних споруд. Вони буквально вщент замінували все там і вся, і протипіхотними, протитанковими мінами. Тому пане Владиславе, ми якраз створили і показували кілька ефірів тому цю карту, бо супутникові знімки нам дають зрозуміти, де ці фортифікаційні споруди розташовані. Зараз ми побачимо це на екрані. Я думаю, що нам варто, напевно, вивести на загальний екран, так, щоб наш... Ну, тим не менш, маємо на карті. Пане Владиславе, тут питання ось у чому. На цій карті ми бачимо, ви просто вже двічі заговорили про ці фортифікаційні споруди, і на цій карті ми бачимо дві лінії оборони росіян. Але загалом експерти говорять про три лінії оборони. Тобто,
Як виглядає ця третя лінія оборони росіян і де вона знаходиться? От на передніх позиціях, чи це третя лінія оборони, це тил, який знаходиться за цими окопами, які вони там накопали на півдні? От та сама червона лінія, лінія бойового зіткнення, от близу цієї лінії знаходиться перша лінія оборони та захисних споруд противника. А в глибині оборони противника, зокрема в районі Бердянська, в районі Токмака, в районі Палок, в районі Мелітополя та Маріуполя, росіяни створили окремі осередки, але дуже потужні осередки своїх оборонних та фортифікаційних споруд. Росіяни напоготові. Росіяни реально готувалися до нашого контрнаступу, тому ми бачимо таку ситуацію. Тобто не скучне, благодатне, які були звільнені нашими силами оборони минулого тижня, наприкінці вони якраз знаходяться на цій червоній лінії, тобто можна констатувати, що ми потрохи прориваємо першу лінію оборони росіян. Так, і всупереч шаленому спротиву росіян ми це робимо. Бо знову ж таки, трохи статистики. На півдні Запорізької та на півдні Донецької області росіяни зосередили до 1000 стволів ствольної та реактивної артилерії. Для того, щоб за допомогою артилерійських засобів стримувати український контрнаступ. Допомагає це росіянам? Не дуже. Пане Владиславе, ми зараз обговорювали цю мінну небезпеку і можливість дистанційного мінування. А як з цією мінною небезпекою може впоратись західна техніка, яку зараз українці використовують під час контрнаступу? Чи вона рятує життя? Звичайно, техніка надзвичайно ефективна, саме та специфічна, яка займається розмінуванням, але і у нас трохи замало. Треба більше, бо, звичайно, така техніка береже життя та здоров'я, в першу чергу, наших воїнів. Щодо взагалі можливості протиминного захисту тієї технікою, яку ми отримуємо від наших західних партнерів, вона насправді має унікальні властивості. Хлопці, які безпосередньо знаходяться в вирі події, кажуть, що якби вони підірвалися на ворожих мінах, використовуючи ту техніку, що нам досталася у спадах від Радянського Союзу, там БМП-1, БМП-2, то на нас які були б фатальними. А так, ця техніка часто густо рятує життя та здоров'я наших воїнів, яку ми отримуємо від Жизнь. Пане Владиславе, ми вас пам'ятаємо як речника АТО, ООС, це 2016-17-18 роки. Якраз тоді, після активної фази бойових дій на Сході, в Донецькій, Луганській областях, по суті, то така стала уже стала лінія розмежування, і ми з одного боку оборонні споруди робили, і росіяни з іншого боку теж робили оборонні споруди. От якщо порівнювати те, як росіяни накопали, умовно кажучи, з 2016 по 2019 в зоні АТО, і те, з чим ми маємо справу зараз в Запорізькій, Херсонській областях, чи є якась принципова відмінність, чи вони якось удосконалили своє там вміння оборонятися? Як взагалі би ви прокоментували, як відрізняються ці оборонні тактики, стратегії і інженерні споруди АТО від цього півдня, який ми зараз бачили на карті? Друзі, ми в жодному випадку не маємо права недооцінювати ворога. Ворог потужний, ворог має ресурси, ворог знає відповідні, має відповідні навички та знання, щоб створювати захисні споруди в такий спосіб, щоб ми мали чимало клопоту. Тому, враховуючи те, що він мав певний проміжок часу, щонайменше більш ніж півроку, для того, щоб створити цілу мережу тих самих. Так, у нас, здається, зник зв'язок з паном Владиславом. Хотіли ще задати одне запитання. Вчора з'явилася інформація від видання The Wall Street Journal про те, що нам можуть передати танкові снаряди зі збідненим ураном. От хотіли також поговорити про це, тому що ця новина, ми вже її чуємо декілька місяців, і росіяни дуже так нервово реагують, коли чують про те, що Захід нам хоче передати танкові снаряди зі збідненим ураном. Цікаво, з чим це викликано, тому що одного разу навіть виявляється в ОБСЄ, представник росіян у Відні заявляв, що коли вперше тільки були такі заяви від західних наших партнерів, що можуть передати нам снаряди з танковими, снаряди зі збідненим ураном, вони, росіяни, казали, що ми потрактуємо це як застосування українців брудної зброї. Вони тоді так, як мантру це повторювали. І от, пане Владиславе до нас долучився і зможе зараз це прокоментувати. Пане Владиславе, чи чули ви нашу розмову про ці танкові снаряди зі збідненим ураном? Вчора з'явилася інформація від видання The Wall Street Journal американського про те, що Захід нам їх планує передати вкотре. Тобто це не вперше вже про це йде мова. Росіяни нервово на це реагують. Що
ці танкові снаряди зі збідненим ураном вирішують на полі бою? Вони неймовірні під час танкових двобоїв, коли відбуваються танкові дуелі. Але ж за останній час я не пам'ятаю таких яскравих прикладів, коли саме танки Сил оборони України боролися в прямому бойовому зіткненні з ворожими танками. Зазвичай росіяни намагаються накривати п'ятами, бо вони дуже добре пам'ятають свій досвід початку тієї самої повномасштабної навали. Зараз ключова проблема для танків – це мінні поля та ворожа артилерія. Тому те, що ми будемо мати такий тип боєприпасів, це чудова новина. Чи критично він для нас потрібен? Питання дуже дискусійне. От що для нас насправді потрібне, то це багатофункціональні цілі бойові платформи типу F-16, ну і відповідно снаряди. Артилерійським системам, реактивним системам, залпового вогню. І дуже-дуже нам необхідні ті саме ракети, далекобійні ракети, які спроможні нищити ворожі склади на відстань більш ніж 250 кілометрів. Пане Владиславе, дуже вам дякуємо. Владислав Селезньов, військовий експерт, був гостем прямого ефіру національного телемарафону «Єдині новини».